Зараз ми розглянемо ситуацію, коли місце є для нас небезпечним, і ми повинні перевести нашого потерпілого в безпечне місце. Отож, так як в нас є підозра на травму шиї, ми підходимо до потерпілого з сторони голови. Наші руки заводимо під лопатки та беремо за підмишки. Голову акуратно ми ложимо собі на передпліччя ось таким чином. І ось таким чином ми перетягуємо її, таким, щоб наша голова не зрушувала з місця. Ми перетягнули. Після того, як ми перетягнули, ми акуратно ложимо, забираємо руки. І тільки тоді, в саму останню чергу, ми ложимо голову. Отож, після того, як ми пересунули нашого постраждалого в безпечне місце, ми повинні провести первинний огляд. Тобто перевірити його свідомість та дихання. Ви мене чуєте? Наш постраждалий на звуковий рефлекс не відповідає, тоді ми проводимо больовий рефлекс на больову точку, сильно щипаємо. Наш постраждалий не відповідає, тоді ми перевіряємо дихання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наш постраждалий дихає. Далі проводимо виклик швидкої медичної допомоги. Та під час її очікування ми проводимо вторинний огляд. Починаючи з голови, акуратними рухами пальців ми дивимося, чи немає ніяких вмятин, чи немає крові. Переходимо далі на шийний відділ хребта, верхній пояс кінцівок, далі руки. Переходимо до ребра. Якщо ми почуємо певну крепітацію чи хрускіт, чогось, значить у нас є пошкодження. Тазовий пояс, далі нижні кінцівки і закінчили. Після того, як ми провели вторинний огляд, наразі нас постраждалий є без травм, і ми переводимо його в стабільне положення для того, щоб забезпечити, якщо будуть бульовотні маси, забезпечити їхнє непопадання в дихальні шляхи. І так. Ми одну руку ми заводимо за шию, другою ми фіксуємо її. Яку руку ми згинали в локті, ту саму ногу ми згинаємо в коліні і акуратним рухами ми за плече і за коліно ложимо нашого постраждалого. Можете побачити, що хребет рівний, постраждалий лежить на своїй руці, лежить на боці, блювотні маси не попадуть в дихальні шляхи. До очікування приїзду швидкої допомоги кожних 2 хвилини ми перевіряємо дихання для контролю стану постраждалого.